Спекотний літній вечір. Жителі та гості Овідіополя зібралися на площі Овідія. Святкували день народження улюбленого селища. Після параду вихованців учбових установ перейшли до привітань. Відзначили самих активних. Привітали і учнів аграрного училища. Грамоту для них привезли діти з Білгород-Дністровського. Дякую вам за творчий підхід і активну життєву позицію. Ми сподіваємося, що наша співпраця стане успішним і гідним прикладом якості і професіоналізму для всіх громад, що виходять до берегів Дністровського лиману. Дякую. Об'єднав дітей Овідіополя та Білгород-Дністровського проєкт «Собіренго», метою якого є відновлення та укріплення берегів Дністровського лиману. Для цього юні українці висаджують вербу, яка зміцнює ґрунти. Крім того, завдяки гнучкості з неї можливо плести різноманітні конструкції. Це альтанки, навіси та навіть столи та лавки. З овідіопольськими ребятами було дуже цікаво, вони привітливі ребята, достатньо такі опитні, з ними було весело працювати. Особенно увязывать столы из ивы. Но это было очень интересно. Мы с ними отдохнули. И появилось чуть больше друзей. Голова Овідіопольської селищної ради зазначила, що озеленення та укріплення берегів дуже важливе для всього нашого краю. Слід підтримувати подібні починання, тому що зелені насадження вздовж лиману гарно впливають на екологію регіону та здоров'я громадян. Овідіопольці дуже горді тим, що зробили ребята вместе з Сергієм. Это ошеломляюще, вроде бы простое дерево, но оно имеет шикарный вид. Я благодарна Джамалю, благодарна ребятам с Белороднестровска, которые эту эстафету подхватили, донесли ее до Овідіополя, и мы ее продолжили и будем продолжать дальше. Это только начало. Цілком можливо, що такий старт проєкту укріплення та озеленення берегів Дністровського лиману, по обом бокам якого мешкають такі талановиті та чудові люди, знайде своє продовження у інших акціях. Мы получили письмо о том, чтобы проводить конкурс. Даже Джамаль Сергеевич предложил некоторые деньги для тех участников, которые будут очень хорошо работать в конкурсе. И мы обязательно будем в нем участвовать. Главная задача все-таки озеленить наш край, город Белороднестровск, город Овідіополь, в будущем, я думаю, будет городом, сделать красиво и приятно для всех людей. И самое главное, что зелень – это экология, это здоровье, это счастье и мир, скорее всего, для всех нас. Мешканці Овідіополя та гості допізна вітали один одного зі святом, танцювали та веселилися. Деякі прогулювалися набережною, фотографувалися на фоні альтанок з верби та милувалися лебедями. Вон, бачите, яка? Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.